записувати нашу з вами зустріч. Отже, добрий день всім учасникам нашого сьогоднішнього вебінару. Мене звати Юрій Позняковський, і зі мною сьогодні моя колега Ольга Лоза. Ми будемо модераторами нашого сьогоднішнього вебінару. Отже, по іменах, зараз майже ніхто не включив свої камери, але по іменах я бачу дуже багато знайомих імен. У нас є вже постійні поціновувачі наших вебінарів. Я дуже радий, що ви підключаєтесь до нас. Нагадую, що в нас є YouTube-канал, де ви можете передивитися всі ці вебінари, і в тому числі і цей, який сьогодні відбудеться. Отже, сьогодні в нас відбудеться вебінар, який називається «Вплив споживання амінокислот в транзитний період на відтворну здатність корів». І сьогодні нашим спікером є доктор Феліпе Cardoso. Він доцент в університеті Іллінойсу. Він навчався в Бразилії і здобував ступінь магістра в університеті Rio Grande do Sul, а ступінь доктора філософії вже здобував в університеті Іллінойсу. Він розробив спеціальну програму навчальну, яка називається Dairy Science, яка готує студентів до роботи не тільки в науковому середовищі, а й безпосередньо на виробництві, тому що всі знання, які вони там дають студентам, вони беруть із практики, із питань, з якими стикаються виробники молока безпосередньо на господарствах. Він опублікував разом зі своїми студентами понад 90 наукових праць, і на даний момент він входить до ради директорів American Dairy Science Association, за підтримки якої ми запросили сьогодні Філа спікером, і за рахунок співпраці з якою асоціацією ми залучали і багато інших спікерів. Отже, будь ласка, вітайте нашого спікера. Phil, I made an introduction of you, and the floor is yours. Okay, thank you, Yuri. Thank you, Olga, for inviting me to be part of this seminar series. I'm very happy to be here and happy to know that I'm going to be able to communicate to everyone due to the translation and your hard work translating all the slides. Thank you. I'll start sharing my presentation now. Окей. Філ дякує за можливість прийняти участь в цій серії наших вебінарів. Він радий, що він зможе покомунікувати з нами, з українцями, тому що буде переклад, і він може розказати, поділитися чимось цікавим. So can you see my screen now? Yes. Yeah. Okay. We do. So I'll use the pen so I can target something. So this is fall at the University of Illinois, and that's when the trees start changing colors. It's pretty, very pretty, and this is the quad. And when everything gets better, I'm more than welcome to have visits from you so we can discuss a little bit closer about any topics. Отже, ви бачите на фотографії, це осінь в університеті штату Іллінойс. Ви бачите, що дерева починають змінювати свій колір. І коли все буде добре, я буду дуже радий, якщо ви завітаєте в гості, і ми зможемо поспілкуватися з вами ближче на будь-які теми. And I want to recognize the hard work of all the students, the graduate and undergraduate students in my lab. And this was the student that was responsible for most of the work we're going to be talking about, Annie. And actually, she was awarded this year the Midwest Branch Young Scholars. So the American Dairy Association select some individuals in the Midwest area that have accomplished the projects and excelled in that. And so she get the award. So I want to recognize her hard work in some of the information we have, we're going to be talking about today. Вже я хотів би представити ще і своїх учнів, які приймали участь і безпосередньо виконували роботу в дослідженнях, про які я сьогодні в тому числі буду говорити. І ось одна із учениць отримала відзнаку з середнього від Американської асоціації
молочних наук, можна так сказати, на середньому заході була відзначена за свою роботу, частину якої буде представлено і сьогодні. Тобто студенти дійсно активно працюють і дуже глибоко залучені в наукову роботу. And one of the questions that we can start asking ourselves is, what's the best predictor or indicator of good reproduction in dairy herds? Отже, одне із перших питань, які ми можемо задати, який хороший індикатор того, що відтворення в стаді на високому рівні? And most people would argue that getting the cow pregnant is the best predictor. І дехто стверджує, що забезпечення або запліднення корови, тобто те, що ми робимо корову тільною, це найкращий індикатор успіху. So to get the cow pregnant, we actually know there are 7 factors that impact our success in getting the cow pregnant. І в досягненні цієї цілі, тобто зробити корову тільною, ми знаємо таких 7 аспектів, які нам треба забезпечити для того, щоб корова стала тільною. So some of the work I'm going to be showing here, they are impacting specific areas or factors that are represented here, not necessarily pregnant or not. І сьогодні я покажу вам результати досліджень, які будуть стосуватися окремих аспектів, тобто впливу певних речей на певні аспекти, і це не обов'язково в результаті тільна чи не тільна. Yeah, for example, where is it here? For example, we are going to be talking about this impact on the quality of the oocyte and the embryo, and how different is this? І, наприклад, ми будемо говорити про якість ooцита і ембріона, як ми можемо вплинути на це. And another thing to consider is that once we get the cow pregnant, to capture the whole impact of genetics, now we need to feed that embryo and see what's going to be the outcome when the cow calves. І ще важлива річ, яку треба розуміти, що як тільки ми зробимо корову тільною і цей ембріон почне розвиватися, як нам потрібно годувати цю корову для того, щоб цей генетичний потенціал, який закладений в цьому в плоді, був реалізований. So after the cow is pregnant, now at some point the cow is going to be transmitting the nutrients to the placenta, and then the calf is going to be born, and this calf is the one that is going to be responsible for performing and bringing profit to the farm. So some would say that your successful reproductive program needs to go from getting the cow pregnant and to getting the calf to perform what you expected. Отже, як тільки, коли корова затільніла, вона передає через плаценту поживні речовини телятку, яке народжується, і саме на це телятко лягає відповідальність, на плечі цього телятка лягає відповідальність за те, щоб забезпечити прибутковість цьому господарству, тому що воно відповідальне вже за те, що воно має реалізуватися таким чином, щоб принести прибуток господарству. І це починається від того, як корова затільніла, і закінчується тоді, коли телятко повертає вкладені кошти, можна так сказати. And the part and my area of interest is doing that through nutrition. So what do we need to feed the cow to make sure she gets pregnant and the calf gets enough nutrients so they can express all the genetic potential after calving? І
безпосередньо та галузь, в якій я працюю, і на що спрямовані мої дослідження, це те, як треба годувати корову, щоб корова передала ці поживні речовини телятку, щоб воно народилося і дійсно реалізувало свій генетичний потенціал. And just to make it clear, we're going to be working around the transition period. That is this period where cows are limited in energy and in protein as well. Отже, і сьогодні ми поговоримо про транзитний період, якраз той період, коли корова обмежена у кількості енергії, які вона отримує, та протеїну. So the question is, what is the right diet? І питання, який же ж раціон є правильним? So here it's a work done by Dr. Jimmy Clark in 2005 with his student Ignacio at that time. Отже, це дослідження, яке було проведено у 2005-му доктором Кларком. And what they did was they gathered papers that were published, and they related them, the association between crude protein and milk production. Суть дослідження полягала в тому, що вони провели аналіз різних досліджень, і вони намагалися побудувати співвідношення між споживаним сирим протеїном в раціоні та молочною продуктивності, тобто надоєм. And two things that I think are very important from this graph. І дві речі, які я вважаю дуже важливі, які ми маємо зрозуміти з цього графіка. One is that you can see that cows that had 18% crude protein, they produce 23 kilos, and they also produce 45 kilos. Що корови, які ми згодовуємо в раціон з вмістом сирого протеїну 18%, можуть давати як 25 кг молока, так і 45 кг молока. And the second thing is that the cows that produce 25 kilos of milk per day, they ate 12% crude protein, but they also ate 24% crude protein. І що корови, які давали 25 кг молока, вони споживали раціон як з вмістом сирого протеїну 12%, так і з вмістом сирого протеїну 24%. So the conclusion is that crude protein in a diet is not a good predictor of cow's performance, like milk yield. Отже, висновок з цього, що сирий протеїн – це не дуже хороший попередник, можна сказати, або індикатор високої продуктивності, високого надою. So it's a big challenge when we formulate diets based on crude protein, and we are trying to make sure the cow is going to produce the same milk that we formulated for. That's the challenge. That's why sometimes it's not right. І часто, коли ми використовуємо саме вміст сирого протеїну для того, щоб збалансувати раціон і щоб отримати певну продуктивність, то це не завжди правильний підхід, тому що воно не завжди працює таким чином. The other point here is that if you see, this is not a linear curve, it's a curve, right? It's not a line, it's a curve. And you can see that it plateaus around this point here. That's why we usually feed diets at 18 and 20% crude protein, just because of it. І ви можете бачити, що це не пряма у нас, а це крива. І от якраз у нас значна кількість даних накопичена саме в цій зоні, тому зазвичай ми використовуємо раціони з вмістом протеїну 18-20%. So I would say that this is not precise. Отже, можна зробити висновок, що це не точно. So when we talk about precision feeding in dairy cattle, then we're going to need a more robust formulation model so we can
see within the crude protein. Отже, коли ми говоримо про точну годівлю, то ми маємо підходити до складання раціону більш серйозніше і вибирати більш міцніші показники для того, щоб бути впевненими, що ми зможемо отримати позитивний результат і точніше, ніж за використання сирого протеїну. So when we talk about crude protein, it's nitrogen times 625. What doesn't tell us the quality of the protein, the amino acids. Коли ми говоримо про сирий протеїн, то ми говоримо про азот помножений на 6,25. І ми не можемо говорити про якість цього протеїну, про амінокислоти. So we started, and this is the Cornell model, this is AMTS, but NDS would be the same thing. Отже, це корнельська модель AMTS, але на іншому програмному забезпеченні вона буде подібна. And what I'm showing you here is some numbers actually from the diet we formulated in this paper that was published in JDS, Journal of Dairy Science. Отже, дані, які я вам зараз покажу, це дані з раціонів, які ми використовували в дослідженні 2020 року, опублікованому в журналі Journal of Dairy Science. And we using the past to look a lot on the percentage of those two amino acids, methionine and lysine, in the metabolizable protein that I will refer as MP from now on. Отже, ми використовували або балансували, в тому числі за вмістом метіоніну і лізину у відсотках у метаболічному протеїні, який MP позначений. And that's the number we used to look in the past. We also look into the grams, how many grams of those amino acids the cow are consuming. Remember, cows don't eat percentage, they eat grams. Також ми враховували, можемо порахувати це в грамах і, повертаючись в минуле, як ми це робили, важливо пам'ятати, що корова не їсть відсотки, не споживає в відсотках, вона споживає в грамах поживні речовини. And more recently, we have been looking in the grams of the amino acid per unit of energy of the diet, per megacal. І ще глибше ми зважали на кількість цих амінокислот, тобто грамів цих амінокислот на кількість енергії в раціоні, тобто грам на мегакалорії. So this would be the upper limit where we would feed 1.18 grams of methionine per megacal of energy and 3.16 grams of lysine per megacal of energy of the diet. Отже, межею було те, що ми згодовували 1,18 грамів метіоніну на мегакалорію енергії і 3,16 грамів лізину на мегакалорію енергії. And where those numbers come from? They come from work done at the Cornell University by Van Amberg, where they associated the most efficiency use. So I know how much of the amino acid is coming to the cow, how much of the amino acid is coming out of the cow, and then I know when the efficiency of utilization of that amino acid is the largest. І чому ми використовували саме таку кількість? Звідки ми взяли цю норму? Цю норму ми взяли із дослідження Майка Ван Амбурга з Корнельського університету, який визначив саме точку, коли амінокислоти використовуються найефективніше. Тобто, коли їх надходить найбільша кількість, і скільки їх вони проаналізували, скільки їх надходить в корову і скільки амінокислот виходить з корови, і визначили точку, коли ефективність їх використання найкраще. And you can see that there is some variation on how those amino acids are utilized, but that's something that we can talk about it later if you have questions. Зрозуміло, що ви можете бачити, що в нас є певний діапазон, але про ці речі ми можемо поговорити з вами пізніше, або ви можете задати питання.
До речі, у нас є чат, в чаті задавайте питання, і після основної частини презентації ми їх задамо спікеру, якщо в нього буде час. So to get to those numbers, I know, again, how much amino acid is coming in and how much is coming out into milk. So I need the milk information to know the number. Отже, для того, щоб визначити саме цю точку, цю цифру, нам потрібно було знати, скільки амінокислот надходить до організму корови і скільки виводиться з молоком. Тобто нам також необхідні були дані по молоку. Now, how about dry cows? We don't have milk to calculate the efficiency. Але якщо ми говоримо про сухостійних коров, то в нас немає молока, вони не дають молока. Як нам визначити ефективність? So we have been feeding on the same ratio as we would do for lactating cows, but we're not really sure that's the right way. І ми використовували аналогічну модель, як для дійних корів. Тобто ми використовували таке саме співвідношення, як і для дійних корів. Але ми не впевнені, чи це дійсно правильно, чи так треба робити. So to propose the right diet on the dry cows, and here is a summary of everything. Отже, для того, щоб запропонувати правильні норми для сухостійних корів, і тут на цьому слайді ви бачите таке узагальнення по нормах, по рекомендаціях. So especially in the dry period, I hope that you are not going to look as hard to the crude protein, and we're really going to focus on making sure at least 1,200 grams of metabolizable protein is provided to that cow. І я надіюся, що ви будете звертати увагу не на вміст сирого протеїну в раціоні, скільки ми даємо корові сирого протеїну, а як мінімум на метаболічний протеїн, який ми згодовуємо. Тобто 200 кг на добу. And this is an important point because maybe 1,100 or 1,100 would be enough. But in our experience, 1,200 grams of metabolizable protein allow for that variation of body weight of cows that are out there, but also we will provide all the other amino acids to the cow. So all amino acids are important. So this makes sure that we are giving all the other ones, and then we can only focus on methionine and lysine to make sure they are enough in that protein. Отже, ми можемо сказати, що можливо навіть і кілограм метаболічного протеїну чи 100 кг буде достатньо, але необхідно дати 200 кг для того, щоб бути впевнені, що всі амінокислоти, які нам потрібні, будуть забезпечені. І коли ми впевнюємося, що в нас коли ми фокусуємося на лізині і метіоніні, то ми, знаючи, скільки корова з'їла метаболічного протеїну, ми не переживаємо про те, що якихось інших амінокислот було недостатньо. Тобто, забезпечуючи таку кількість метаболічного протеїну, ми вже можемо фокусуватись саме на лізині і метіоніні. So this is not an easy number to get to. Most of the diets in the experiments I'm going to show you, we are not using blood meal like we can do here in the US, but we have to use a good source of RUP protein or ruminant degradable protein type of protein from soy, canola, for something that it's going to be treated for better absorption of that protein. You have to use that. Отже, зрозуміло, що досягнути цього показника не так вже просто. І в усіх дослідженнях, які я буду вам показувати, ми не використовували такого корму, як, наприклад, кров'яне борошно, що ми можемо робити, наприклад, в США. І тому, щоб досягти цієї цифри, треба давати дійсно якісний байпасний протеїн, тобто не розщеплюваний в рубці протеїн. Це може бути із сої, із ріпаку, оброблений певним специфічним чином, але це важливо саме забезпечити джерело байпасного протеїну для корови. And
to make sure you have the amino acids, then we're gonna know that, but that's for lactating cows. Отже, якщо ми говоримо про забезпечення амінокислот, то співвідношення, яке ми знали і визначили, воно підходить для дійних корів. For dry cows, and I'm gonna try to convince you later about it, we should go for the grams. So about 35 grams of metabolizable methionine to the cow, and then we establish this ratio here to make sure we have about 92 or 100 grams of lysine coming to that cow prepartum. І я буду намагатись вас переконати далі протягом нашої презентації, що коли ми говоримо про сухостійних корів, ми маємо говорити про грами, і це 35 грамів метіоніну, і згідно співвідношення 2,65 до 1, нам необхідно близько 92-100 грамів лізину. So I want to share with you one of the trials that we are finishing up. It was presented at the ADSA meeting in Canada this year by my graduate student, Emily. Отже, я хочу поділитися з вами дослідженням, які ми завершили нещодавно, і воно було презентоване на зборах ADSA в Канаді цього року, і в цьому дослідженні це дослідження проводила моя студентка Емілі. And we are working on different energy concentrations in the diet prepartum and making sure we keep that energy to grams of amino acid ratio and see if there is any difference. Отже, ми забезпечували певну кількість енергії у пізньому сухостої, тобто перед отеленням, і порівнювали, а також досліджували співвідношення, різні співвідношення, різну кількість енергії і різне співвідношення амінокислот за рахунок додавання захищених амінокислот. So maybe it's easier if I show you the diets. Отже, це буде простіше, якщо я покажу вам раціони. So you can see we had three treatments, a high energy prepartum diet. And again, this high energy, we are not adding chocolate and sugar. It's just a corn silage based diet versus adding wheat straw to that diet. Отже, ви бачите, в нас було 3 групи. І перша група – це high energy, тобто високоенергетичний раціон. І цей високоенергетичний раціон – це не означає, що ми додавали шоколад чи цукор до раціону. Це був раціон на основі кукурудзяного силосу. І з непідвищеним вмістом енергії, який базувався на пшеничній соломі раціон. I think I learned that word in Ukrainian now, chocolate, maybe? Yes, chocolate, it's almost the same. So I'm not going to be hungry when I go to Ukraine again then. Okay, chocolate. Of course. So then here you can see the energy that was there in that high energy, and then we added the straw to the diet to what we believe is the right amount of energy to a control energy with or without amino acids. Отже, тут ми додали пшеничної соломи до раціону, зменшивши таким чином кількість енергії. Тут ви бачите 1,71, тут 1,45. І зменшую кількістю енергії тут з додаванням амінокислот захищених і без додавання захищених амінокислот. So the idea was that, that we would keep the ratio consistent of the grams of amino acids to energy between those two treatments. І ідея дослідження полягала в тому, що ми зберігаємо співвідношення амінокислот, лізину та метіоніну на 1 мегакалорію енергії. But because we are feeding more energy on the high energy diet, you see that the grams of those amino acids is higher. Але зважаючи на те, що в першій групі ми згодовували більше енергії, як результат і амінокислот також більше. And we don't feed amino acids in a control energy diet or
the diet with wheat straw, then that's what we get. І в третій групі ми не згодовували додатково амінокислот, і ви бачите, яка їх кількість є в раціоні. So we see that even feeding the close to 1,200 grams of MP, if we don't feed amino acids in the control energy diet, we are going to be short of those amino acids, even in an energy perspective. Отже, навіть якщо ми з раціоном даємо майже цих кіло 200 метаболічного протеїну, це не означає, якщо ми не будемо додавати амінокислот, це не означає, що ми зможемо вийти на те співвідношення, на такі показники, які ми бажаємо, навіть по відношенню на одиницю енергії. So one result that I want to share with you is as cows went through the dry period until the lactation period, we were doing this ultrasound to see the body composition change through the transition period and early lactation. Тож хочу з вами поділитися, що ми робили якраз цей транзитний період із сухостійного періоду до лактації. Ми визначали за допомогою УЗД склад тіла, можна так сказати. Ми аналізували не просто вгодованість, а саме жировий прошарок та м'язи, як воно змінювалось протягом транзитного періоду. So we could measure the amount of fat or back fat in the cow and also the size of the muscle tissue in the back of the cow. Тобто ми могли поміряти як товщини жирового прошарку, так і товщини м'язів. And here is during the dry period, I'm showing you the difference in fat, in the back fat, and the difference from 3 weeks until calving on the muscle. So you can clearly see that if I don't feed amino acids in that control energy, cows are going to lose back fat and going to lose muscle more than when I feed amino acids, in this case, methionine and lysine. Отже, що я можу вам показати, що якщо ми не використовуємо додатково амінокислот, то ми будемо втрачати і жировий прошарок, і м'язи. Порівняно з тим, коли ми згодовували амінокислоти, в цьому випадку це лізин. So there is the cow maintain better the condition instead of dropping. Тобто, замість того, щоб втрачати вгодованість, корова навпаки її трохи підвищувала. Then another thing, we did the analysis from weeks 1 to 4. There was no difference in intake, but from weeks 5 to 10, you can see also that feeding those amino acids pre and postpartum made those cows eat more than the ones that were not fed the amino acids. Також, що ми побачили? Ми не побачили різниці по споживанню сухої речовини в перші 4 тижні після отелення, але ми побачили різницю з 5 по 10 тиждень по споживанню сухої речовини. Тобто в тій групі, де додатково згодовувались амінокислоти, ми отримали вище споживання, ніж порівняно з групою, де додатково амінокислоти не згодовувались. So at this point, control energy amino acids and high energy amino acids, they have been not statistically different or pretty much the same. І ми можемо сказати, що ми бачимо оранжевим позначено в нас там, де контрольний раціон, тобто з додаванням пшеничної соломи із амінокислотами, і високоенергетичний раціон із додавання амінокислот, між ними статистичної вірогідної різниці не було. Тобто споживання було досить близьке. However, we know from past research the difference between high energy diets or corn silage diet versus wheat straw diet that I'm not going to go over here, but we can talk more about it later.
Але знову ж таки, ми з минулих досліджень багато чого знаємо про порівняння згодовування раціонів високоенергетичних на основі кукурудзяного силосу чи менш енергетичного на основі пшеничної соломи, і ми на цьому глибоко зупинятись не будемо. Можливо, ми про це поговоримо пізніше. But it goes in agreement what we see here. So we see that those amino acids, so when I see the energy balance from cows from weeks 5 to 10, you see that when I added the amino acids, the cows lost less energy balance and less body condition score. Але наші дослідження узгоджуються з цими дослідженнями минулих років, що якщо ми використовуємо додатково амінокислоти, ми зменшуємо негативний енергетичний баланс, а також зменшуємо втрати вгодованості. And here now we have a tendency where we start seeing that feeding that high energy before calving is not a good thing after calving, where these are indications of ketosis and other problems of lipolysis. Отже, те, що ми бачимо, це підтвердження того, що згодовування високоенергетичних дієт раціонів перед отеленням – це не дуже хороша ідея, тому що тут ми бачимо підвищення, якщо це правильно сказати, підвищення негативного енергетичного балансу. Ми бачимо, що сильніший негативний енергетичний баланс у цих корів, які отримували високоенергетичні раціони в пізньому сухостої, і більша втрата вгодованості. Тобто, можна сказати, що це кетотичний стан, у корів відбувається ліполіз. And another thing that we like to follow is also reproduction. І також ще одна річ, за якою нам подобається слідкувати, бо за якою важливо слідкувати, це відтворення. So here we are doing the MetriCheck device, where we actively harvest the secretion from the vagina of the cow, and then we classify in scores. І тут ми для цього ми використовували систему MetriCheck або засіб MetriCheck. Ми відбирали виділення з піхви і за їхнім виглядом оцінювали по балах ці виділення. So everything that is score 3 or more, we say that she has metritis. Якщо ми по цій системі ставимо бал 3 або вище, це означає, що в корови метрит. And we do it on these days after calving, 4, 7, 10, 13, 15, and 17. І ми проводили це дослідження на 4, 7, 10, 13, 15 і 17 день після отелення. So in some of these days, what we can see is that the cows that were consuming or they were control energy diet without amino acids, they had more chances, a tendency to have more chances to develop metritis than the cows that were eating amino acid. І що ми побачили, що ті корови, які споживали контрольний енергетичний раціон із додаванням амінокислот, без додавання амінокислот, вони мали тенденцію до підвищення ймовірності виникнення метритів. Yeah, the same way it happens, the high energy with amino acid had more chances of developing metritis than the control energy diet, showing that the control energy diet with amino acids has less chances of developing metritis than the high energy with amino acids. А та група, яка споживала високоенергетичний раціон в пізньому сухостої із додаванням амінокислот, мала навіть більший ризик або більший шанс виникнення метритів, ніж корови, яким згодовували контрольний раціон без додавання амінокислот. So, in agreement with the other work that we have on the high energy diet, that seems to be negative for the reproductive success of the cow.
Тобто можна зробити висновки, що високоенергетичні раціони в пізньому сухостої будуть негативно впливати на відтворення корів після отелення. Okay, so a little bit more on reproduction. Трошки більше про відтворення. So this is a work where we are showing the analysis of this gold standard method to detect endometritis. Отже, в цьому дослідженні ми вивчали так званий золотий стандартний метод по визначенню ендометриту. So we can go with a brush similar to how we would breed the cow, and we extract cells. We just turn that brush inside the body of the uterus of the cow. We stain that in a slide, and then we count how many of those neutrophils or inflammatory cells are there. We're going to call them PMNs. Отже, ми можемо використовувати такий засіб, щіточку, за допомогою якої ми щищаємо клітини матки, з тіла матки корови, робимо так званий посів і визначаємо, яка кількість поліморфноядерних нейтрофілів є в цьому зразку, що свідчить про запалення, про ендометрит. And what we saw when we fed rumen-protected methionine from prepartum to 73 days in milk or not, is that at 15 days in milk, the PMNs for the cows was the same. Отже, що ми побачили? Ми порівнювали дві групи корів. Одні отримували перед отеленням раціон з додаванням метіоніну захищеного, іншим без додавання захищеного метіоніну. Що ми побачили? Що на 15-й день після отелення різниці по кількості цих поліморфноядерних нейтрофілів майже не було. But at 73 days in milk, that was not different. That was different, where the methionine cows had lower PMNs. Але вже на 73-й день після отелення, на 73-й день лактації, ми побачили, що корови, яким згодовували метіонін, вони мали меншу кількість поліморфноядерних нейтрофілів порівняно з контрольною групою. So some could say that at 15 days in milk, we want the cow to have a uterine involution, to have cell regeneration, and all the placenta out. And we need inflammatory cells like PMN. But at 73 days in milk, we don't want inflammatory cells bothering the encounter of the semen with the oocyte, the fertilization. So we think this is a positive trend where I have inflammatory cells in the beginning to cure the inflammation and have the uterine involute. And then at 73 days in milk, the cow is ready to be bred and to be pregnant. Отже, і про що нам це говорить? Що на 15-й день, тобто на початку лактації, коли корова ще відновлюється, нам необхідні ці запальні клітини, ці нейтрофіли, які утворюються як відповідь на запалення, для того, щоб відбулося відновлення, щоб відбулася інволюція матки, а на 73-й день нам вже ці клітини не потрібні, тому що вони нам будуть заважати зробити корову тільною. Тобто на 73-й день корова має бути готова для того, щоб ми її осімінили і щоб вона затільніла. І в цьому випадку це позитивний тренд, що цих нейтрофілів поліморфноядерних стає менше. Okay. Another thing we were able to do in this trial was to collect an uterine tissue from the cow using this gun. That's an uterine biopsy. Також ще одна річ, яку ми могли зробити або робили в цьому дослідженні, це біопсія матки. За допомогою цього
пристосування ми відбирали тканину із матки. Зразок тканини з матки. And this is the histology of the uterine tissue. And one of the things that we do is that we count and we measure the number of cells that we have in each of these glands. Remember that those are epithelial cells that are responsible for transmitting a lot of hormones and nutrients from the cow to the embryo to come. Угу. І що ми робили? Ми зафарбовували цю тканину і рахували кількість оцих клітин, тобто це залози, епітеліальні клітини, які відповідають за те, щоб поживні речовини від матері передавались до ембріона, до плода. So, for example, the mucus that is responsible for cleaning the bacteria out of the uterus will have an impact according to how these glands are present, their format. If they are bigger, smaller, we can measure that. І, наприклад, слиз, який відповідає за те, щоб за виведення бактерій, якихось негативних речей із матки, впливає на вигляд цих залоз, на їхній прояв, на їхню форму. And one of the things that we saw, so then we can do the what's the perimeter of the gland, the number of cells per gland, the height. So one of the things that we can see is that it seems like the cows in the methionine group at 15 days, they seem to be having more pronounced glandular gland performance or format, and that perhaps allows for this better recuperation for this lower PMNs after calving. So having a more robust number of cells, the size being bigger in the beginning at 15 days, seems to be allowing those cows to have a resolved inflammation and then be good to go at day 73. І що ми побачили, що на 15-й день ці залози, їх форма, кількість клітин, розмір був більший, і ми припускаємо, що саме за рахунок цього вдалося швидше побороти запалення і отримати меншу кількість поліморфноядерних нейтрофілів вже на 73-й день. Another thing on this trial that we were able to identify where that's not related to the nutrition is this formation of this neutrophil extrapolar traps or nets. Що ми також побачили в цьому дослідженні, що не залежало від годівлі, це кількість так званих нейтрофільних позаклітинних пасток. And the idea is that these neutrophils, they are going to explode and they're going to release these types of traps like a Spider-Man web to try to trap this bacteria or fungus. And that's what you see in these little green things here. That is it. That's what's going on here. Отже, як це відбувається? Ці нейтрофіли, вони нібито як вибухають, і подібно як Спайдермен пускає свою павутину, вони випускають оці позаклітинні пастки для того, щоб спіймати якогось збудника. І ви бачите це на цих фотографіях, це воно таке позначено зелененьким. So at this point, we don't know if this is positive or too much is negative, where you're going to have some of this inflammation persistent. We don't know yet. This is the first time that we see that happening in the uterus of the cow. We've seen that in the blood of the cow, and that's where a drug called Inrestor was based on. Cytokines to provoke this, from Elanco, I think was it, the drug. I'm not sure if it's still around.
Мгм. Отже, і це ми не знаємо, чи це добре, чи це погано, це збільшення цієї кількості, тому що ми вперше це побачили, такий процес у матці корови, тому що ми бачили такі процеси у корів, тому що були такі ліки, спеціальні медичні препарати, які містили цитокіни, тобто протизапальні білки, які провокували таку реакцію. І Філ не пам'ятає, йому здається, що це препарат від Еланко, і він не знає, чи й досі воно існує. Але в матці вони побачили це вперше. Another work, we wanted to see the interaction between the cells in the uterus and the uterine tissue. А також, що ми хотіли побачити, це зв'язок між клітиною матки, клітинами матки і тканиною матки. And what we identify in the cells as the cows that receive methionine on those cells, we could see more receptor for methionine, more growth of those cells. So those cells were multiplying. They had less indication of inflammation. And yeah, less indication of inflammation, more receptors for methionine on those cells that were in the uterus. And they had more proliferation. І що побачили, що за використання амінокислот вони побачили, що в нас більше рецепторів до метіоніну є в цих клітинах, і загалом були покращений і ріст, і проліферація цих клітин. And when we look into the uterus of the cow, that was kind of the same idea, or the same nutrients being more absorbed by that uterine tissue. So cows that had methionine through that time, the uterus had more receptors for glucose, for example, for cholesterol, that's going to be important, and also for some of these lipid transport mechanisms. І також, що ми побачили, що корови, які отримували метіонін, вони мали більше рецепторів до глюкози, до холестерину, а також активніше працювали з ліпідами, тобто активніше відбувався обмін ліпідів. So the idea is that we start seeing here that fat, to be transported to the body of the cow, it cannot go alone. It needs to be attached to a protein. І ідея в тому, що жир, який надходить або циркулює в організмі корови, він не може бути один, він має бути з'єднаний із протеїном. That's why in us, in humans, when we do LDL or HDL, the high density lipoprotein or high density lipoprotein, it's all related to how much protein to fat we have, and that's associated to heart attack or strokes or some of the vessels having too much fat. So there needs to be a protein associated with fat to transport lipids throughout the body of any species. Отже, і це дуже важливо, це можна порівняти, як ми проводимо аналізи, тобто ліпіди мають бути з'єднані з протеїном для того, щоб нормально відбувалася циркуляція цих ліпідів в організмі будь-якого виду. Це так само, як ми здаємо аналізи на ліпідний профіль крові, і там є показники ліпопротеїди високої щільності, ліпопротеїди низької щільності, і залежно від рівня тих чи інших ми можемо говорити про ризик виникнення серцево-судинних захворювань, цих холестеринових бляшок, серцевого нападу, інсульту і так далі. Тобто ліпіди мають бути зв'язані з протеїном для того, щоб відбувалась нормальна циркуляція в організмі. So we believe that giving the cow the amino acids that she needs allow for that protein to be formed, and then for a better transport of lipids to happen in the cow.
І ми віримо в те, що додаючи амінокислоти до раціону, ми даємо можливість цьому протеїну сформуватися і забезпечувати нормальний транспорт ліпідів у організмі корови. So in another trial, for those cows, we harvested embryos. We super ovulated them, and we harvested embryo at day 73. І в цьому досліді ми викликали в корови суперовуляцію і відбирали ембріони на 73-й день. And what we saw with immunohistochemistry is that the cows that ate methionine prepartum and throughout the time, they had more lipids inside the embryo than the cows that did not have methionine being fed to them. І що ми побачили, що ембріони корів, які споживали метін перед отеленням і весь цей період після отелення, в цих ембріонах накопичувалось більше ліпідів порівняно з коровами, яким не вводили додатково метіонін. So it's not that the embryos were fat, they just had more lipids than control. Це не означає, що ці ембріони були жирними, це означає, що в них було накопичено більше ліпідів, ніж у контролі. And to go even further, because we knew there was more lipids, but we didn't know which type of lipid. And then with this technique, in collaboration with Purdue University, we were able to see what were the lipids. І в попередньому аналізі ми визначили, що більше ліпідів, але щоб піти далі, ми використали систему Молді з університету Період, щоб зрозуміти, які саме ліпіди забезпечили цю різницю. So that laser hits the embryo, each one of them, and then it's more like a heat map, like the weather channel, and then tells us what are the types of lipids according to the color. І лазер цього апарату, він ніби вистрелює в цей ембріон, і за рахунок кольору, який ми бачимо, от це ніби як тепловізор, що ми бачимо зміни температури, тут за рахунок зміни кольору ми бачимо, які саме ліпіди були присутні в ембріоні. So on the embryo side, we saw a shift where the embryos had more of this unsaturated type of lipid. І побачили ми різницю, що у ембріонах від корів, які споживали додатковий метіонін, було більше поліненасичених жирних кислот. So the cows receiving the methionine had more unsaturated lipids in the embryos. Тобто корови, які споживали метіонін, мали більше ненасичених ліпідів у ембріонах. And when you look into the tissue, because we had the uterine tissue, then because we have more material, we can analyze more lipids. But what we saw was that at 15 days, there was no difference. But from 30 to 73 days, there was more indication of more unsaturated lipids, like polyunsaturated, than saturated for the cows receiving methionine. І тут ми вже відбирали зразки матки, так як у нас більше матеріалу, ми могли провести більше аналізів. І на 15-й день різниці ми не побачили, але вже від 30-го дня до 73-го дня ми бачили різницю по ліпідному профілю, так званому, і саме ненасичених ліпідів було більше. So if we remember how it works, polyunsaturators are going to inhibit prostaglandin and going to favor cholesterol and therefore progesterone. So we could argue that the uterine environment from 30 to 73 days, it's more prone to maintain a pregnancy. So lower prostaglandin, higher cholesterol and progesterone.
Отже, про що це говорить? Ми знаємо, що ненасичені жирні кислоти, вони пригнічують простагландин. Як результат, у нас більше вивільняється холестерину і в нас більше прогестерону. І можна таким чином стверджувати, що за рахунок цього наші корови, вони були більш схильні до тільності від 30 до 73 дня в дослідній групі. So now we're going to move to a different university, University of Wisconsin, where they publish a paper where they fed methionine or not and harvested the embryos as well. Blastocysts, the same type of embryos. Отже, переходимо до дослідження в іншому університеті, в університеті Вісконсін, де вони також вивчали вплив додавання метіоніну або недодавання до метіоніну на ці ембріони. Аналогічно, як і в попередньому дослідженні, це були бластоцисти. And they put all the embryos together and they saw which genes were higher expressed or lower expressed. І вони досліджували ці ембріони, щоб подивитися, експресія яких генів була вища, експресія яких генів була нижча, порівняно з цими двома групами. And the methionine cows, they had two genes that were upregulated in comparison to the cows that were in control. І два гени експресія двох генів була вища у корів, яким додатково згодовували метіонін, порівняно з контрольною групою. One, we don't know what it is yet, but the other one was for this protein, a polypoprotein 3. Отже, один з генів ми ще не знаємо, що це за ген і за що він відповідає, але інший ген відповідає за аполіпопротеїн 3. So the idea is that, again, this protein is responsible for transporting fat. So the same idea that giving the amino acids that the cow need, then she can build the proteins to transport fat when she needs. And that seems to be important for the embryo at 7 days, right, after breeding. Отже, і що важливо, що цей аполіпопротеїн, він відповідає за транспорт ліпідів, і таким чином ідея аналогічна, що ми згодовуємо амінокислоти, яка дає можливість утворитися цьому протеїну, який відповідає за транспорт ліпідів, який буде забезпечувати ембріони більшою кількістю ліпідів на 7-й день після осіменіння. 7 days after insemination, after conception. Correct. Так. How about lysine? So we talk about methionine, but we mentioned that methionine and lysine are limiting in diets. So we need to make sure where we are. So I think I'm going to say that again in the end, but I'm going to say it now, that my first challenge or encouragement to everyone is making sure where you are. So you get your diet and you see how much methionine and how much lysine you have there. And then you're going to have to work with ingredients or products to see if you can get close to the numbers we are talking about. Отже, далі поговоримо, що на рахунок лізину. Ми поговорили про метіонін, зараз поговоримо про лізин, тому що лізин і метіонін – це лімітуючі амінокислоти в раціонах, але перш ніж щось робити, от я про це скажу в кінці, але хочу сказати і зараз, треба зробити так звану відправну точку, зрозуміти, що у вас є на даний момент, тобто проаналізувати раціон і визначити, скільки в вашому раціоні зараз є лізину і метіоніну, для того, щоб розуміти, як вам маніпулювати з компонентами вашого раціону, які продукти використовувати, щоб досягнути тих цифр або прийти до цих цифр, про які ми говоримо зараз. So this is something that it's very common where I'm from, South Brazil. That's barbecue. Отже, це на фото це те, що дуже поширене в тому місці, звідки я, із півдня Бразилії.
Це барбекю. And one thing that you want to do when you do a steak is that you have this crust here, like sealed, so then you can keep all the juice inside of the meat when it's done. Отже, і одна із задач або як зробити смачний стейк, нам треба забезпечити отаку кірочку. Кірочка, є таке слово. Яка б утримувала б сік всередині стейку. Тобто, яка б ніби законсервувала сік всередині, щоб він не витікав. Я сподіваюся, що ніхто з нас не голодний, тому що слюнки потекли. Я голодний. And so this is something, the reaction, it's called marbling, or this Maillard reaction. So that's when a sugar and a part of a protein get together, but then we don't then when we ingest that, that becomes less available to us. So that can be used for cooking, but that can happen in silages, and that can happen with feeds that we give to our cows. Отже, це оця кірочка, яка утворюється, це приклад реакції Майяра, реакції, коли у нас цукри зв'язуються із протеїном, і суть в тому, що вони потім гірше перетравлюються, їхня засвоюваність знижується. Тобто ми можемо ми використовуємо це під час готування їжі, але цей процес відбувається і може відбуватися і при заготівлі силосу, і при обробці певних кормів, що буде впливати на те, як ці корми будуть перетравлюватись в організмі тварин. And I show you this because it's very common to heat protein sources to make it more available to animals. Чому я це вам показав? Тому що це дуже поширене температурна обробка, наприклад, білкових кормів для того, щоб зробити їх більш доступними для тварин. And here is a work from a colleague of mine here at the University Hanstein that he has a lot of work with swine. І це приклад дослідження мого колеги з іншого університету, який провів багато досліджень на свинях. And what he's doing here is getting soybean meal, and he is either autoclaving it, or he at different temperatures, at different times, same temperature, different times, or just putting in the oven. And he's seeing what is the digestibility of all the amino acids. І що він робив в цьому дослідженні? Він порівнював, якщо взагалі не давати ніякої температурної обробки, автоклавувати при 125 градусах 15 хвилин, 30 хвилин, або висушити у духовій шафі протягом 30 хвилин, знову ж таки при 125 градусах Цельсія, і подивився, як це буде впливати на перетравність усіх амінокислот. And one of the things that it's interesting to see is that lysine is the amino acid that gets more impacted when we heat soybean meal. І що цікаво, він побачив, що саме лізин – це амінокислота, яка зменшувала свою перетравність в результаті нагрівання, автоклавування протягом 30 хвилин, 125 градусах Цельсія. So when we are giving these special sources of RUP sources for cows, it's important to check the quality, because if it's heated, lysine can be impacted. So you think you're giving this amount to the cow, but actually it's lower because the treatment was not well done. So it's very important to get those soybean treated from reliable sources. Отже, і тому, якщо ми говоримо про використання сої в годівлі жуйних, ми даємо її, цю прожарену сою, для того, щоб забезпечити
лізин, в тому числі, і ми розраховуємо, що корова отримує певну кількість лізину, але вона отримує його менше у випадку, якщо обробка була проведена неправильно, і цей лізин, частина його просто буде неперетравна, і корова не доотримає цю амінокислоту. And this is the work that we did with rumen-protected lysine. So methionine was there, and we were adding lysine or not. So we had lysine added prepartum or not, and then we just kept with it or not. So it's like a factorial design where we had 3 treatments: lysine the whole time, or we didn't have lysine, or we had it prepartum or postpartum. Отже, ми провели такий досвід, сказати, що це багатофакторний аналіз чи факторіальний аналіз. Починалося все з того, що до отелення або згодовували додатковий лізин, або не згодовували. Після отелення коровам, яким згодовували лізин перед отеленням, або продовжували згодовувати лізин, або переставали згодовувати. І так само тим, яким не згодовували, або починали згодовувати, або продовжували не згодовувати. Це, можливо, складно звучить, але якщо подивитися на слайд, то все нібито просто і зрозуміло. And here is the... Sorry? Cross method to in the research. Like. Okay. And what I have here is the diet. So we don't use blood meal, so then it can relate to every place in the world. So it is possible to build those diets, but you need those RUP sources, like I say. But there are some differences here that I'm showing from prepartum to postpartum on starch, that we don't like to go more than 10 percentile points, but it's just a normal diet where we are adding or not lysine. Question from me. You said that prepartum you don't give to calves rations with starch higher than 10% in dry matter? No. What I'm saying that one thing that we look at is, let's say, if I give 14% here, I want to go no more than 24 here. So 10 difference, not more difference. than 10%. Yeah, okay, thank you. Yeah. Отже, це раціони, які використовувались, знову ж таки, в дослідженні не використовувались кров'яне борошно для того, щоб в будь-якій країні, незалежно від обмежень по використанню певних кормів, таких як корми тваринного походження, могли використовувати ці раціони. Але знову ж таки, вам потрібно певні корми, які будуть забезпечувати вам байпасний протеїн. На що хотів би тут звернути увагу, що в нас тут крохмалю 14%, а тут 24%, тому що зазвичай вони стараються зберегти, забезпечити таку різницю в крохмалю в пізньому сухостої і в новотільний період, щоб вона не перевищувала 10%. Тобто, якщо тут ми даємо 14, то тут 24. Чи якби тут у нас було, наприклад, 15, то тут не більше, ніж 25. Ну і навпаки в іншу сторону. Тобто різниця між раціоном пізнім сухостої і новотільної групи по крохмалю не має складати більше 10% на кілограм сухої речовини. And so this is the amount of rumen-protected lysine that we are giving. So you have an idea of how many grams of that we're giving every day. Отже, тут ви бачите, скільки використовували захищеного лізину, тобто це можна порахувати, скільки це було в грамах. And when we plug in the diet into AMTS, here was the prediction. So we are always giving methionine, but when we added the lysine, now you can see that we are close to that 35 grams of methionine. Same here, but then we are closer to that 100 grams of lysine prepartum. Отже, ми згодовували метіонін в цих дослідженнях в обох групах, і ви це могли бачити на попередньому слайді, але додавали тільки лізин. Тому метіонін, ми бачимо, що в обох раціонах є ці 35 грам, про які ми говорили на початку сьогоднішнього вебінару.
і лізин тут у нас доходить до сотні, до 98 грамів. Знову ж таки, те, про що ми говорили на початку вебінару. And you can see that the ratio with energy is all different. That's why, again, I'm thinking we should be looking at these grams and not the energy ratio prepartum. І знову ж таки ми бачимо, що співвідношення відрізняється. І тут я повторюсь, що, на мій погляд, коли ми говоримо про сухостійний період, про корів сухостою, то ми повинні говорити про грами, а не про співвідношення до енергії. And postpartum, we kept that same ratio, but I do think that we should be feeding closer to 180 or 190 grams. So I do think we were short on lysine here, but we can talk more about this later. Why? Отже, тут ми зберегли співвідношення після отелення, вже коли корова дійне, яке ми хотіли. Але, на мій погляд, в нас тут трохи маловато лізину, тому що має бути близько 180 грамів на день. І чому я так думаю, ми ще можемо поговорити пізніше. So the findings that I'm going to show here was that there was a tendency for the cows that ate lysine prepartum to have more dry matter intake after calving. Отже, ми побачили тенденцію, що корови, які отримували додатково лізин перед отеленням, вони мали вище споживання сухої речовини після отелення. And there was no difference on milk yield for the treatments. Але ми не побачили різниці по надою між групами. But when we look at the solids, energy-corrected milk or fat-corrected milk, and all the components, including casein, you see that the cows that received lysine prepartum, they had more components and more energy-corrected milk after calving. Але, незважаючи на те, що по надою ми не побачили різниці, ми побачили різницю по скоригованою за енергію молоком надою і по надою скоригованого за жиром молока. В тому і це відбулося за рахунок того, що і по жиру, і по протеїну, в тому числі і по казеїну, корови, які отримували лізин, переважали корів, які не отримували лізин додатково перед отеленням. And one of the things we believe happened is that lysine prepartum could have gone to the mammary gland and the colostrum and have made more alveoli available to produce the components after calving. That's one of the hypotheses. Could you please repeat, Phil? Yes. That you Because believe we saw Yeah. that prepartum affect postpartum. So when the cow is building the colostrum and the last 3 weeks or month of lactation, that amino acid helped with that proliferation of the alveoli, the cells in the mammary gland. So the cow had more ability to produce solids after calving. Отже, і ми віримо в теорію, що коли ми даємо більше лізину, він у нас накопичується або акумулюється у молочній залозі, і коли вже безпосередньо перед отеленням останні там 2-3 тижні формується молозиво, цей лізин позитивно впливає на проліферацію альвеол, і як результат корова після отелення може утворювати більше компонентів молока, ніж та, яка не отримувала додатково лізин. And interesting enough, is high protein in milk only for financial purposes? And this research says no. І якщо ми думаємо, що нам вигідно отримувати молоко з вищим рівнем протеїну тільки з фінансової точки зору, тому що таке молоко дорожче, то насправді, як показує наш досвід, не тільки. So this is research from Australia where they have more than 359,000 calvings,
And they saw that the cows with higher milk protein, they had a high conception rate at first service. And also they, with more protein, they were able to keep pregnant by week 6. Could you explain me the second graph? Yes. The percentage of Milk protein? pregnant by 6 weeks. It's mean Yeah. six weeks after conception. So Yeah. we decrease micro abortations. Yes. Correct. Окей. Отже, дослідження, проведене в Австралії, вони проаналізували майже 360 тисяч отелів і як результат лактації. І що вони побачили? Що корови, які давали молоко з вищою концентрацією протеїну, серед них було більше тільних після першого осіміння, тобто їх більше тільніло після першого осіміння. А також було більше корів, які зберігали тільність, тобто відсоток тільних до 6-го тижня, тобто мається на увазі після запліднення, менше було абортів, менше було мікроабортів, тобто. You can see that the cows that produce more milk, the impact is less than the cows that produce lower milk. But there is this association. They check for a lot of variables in the farm, and they found this association. So that means that having the amino acids to build proteins for hormones also help the cows to get pregnant. So quality of protein, like we're talking about, reflects on the cow milk. If the genetic of the cow is for a 3-2 protein, why the cows in your farm is at 3? Perhaps because the quality of the protein in your farm is not good enough. Отже, тобто цей аналіз, дуже обширний аналіз, говорить про те, що ту кількість амінокислот і протеїну, яку ми даємо, і якість, воно використовується для гормонів, в тому числі для того, щоб відбувалось нормальне відтворення, але це і відображається на молоці. Тобто те, що корові достатньо протеїну, також і в організмі для підтримки всіх функцій життєдіяльності, в тому числі забезпечення тільності, воно відображається складом молока. Тому що можна задати питання, якщо в вашої корови на фермі генетичний потенціал давати молоко із вмістом білку 3,2, чому вона дає молоко з вмістом білку 3? Вона дає змістом білку 3, тому що якість білку, який ви згодовуєте, тобто амінокислоти, які ви їй даєте, недостатня для того, щоб вона реалізувала цей свій генетичний потенціал і давала молоко із змістом білка 3,2 чи вище. So that's another suggestion is make sure that the milk protein it's good in your farm. Тобто це ще одна рекомендація. Переконайтеся, що рівень білку у вас на господарстві достатній, нормальний. Now, going into the reproduction part of that lysine trial, one of the things that we found is that the cows that had lysine and methionine before and after calving, they had lower inflammation. Також, що ми ще побачили, що ті корови, які отримували лізин до та після отелення, вони мали менше цих поліморфно-ядерних нейтрофілів, тобто в них менше проявлялось запалення. There was no difference in the days to first ovulation of those cows. Не було встановлено різниці по днях першої овуляції між групами. But when we collected a biopsy from the uterus on day 28, we noticed that the cows that were receiving lysine and methionine, they had more expression of genes related to mucus, to clean the cow, and less expression of genes associated with inflammation. So it seems that the cows were
the uterus was producing more of that mucus to clean, expel the bacteria out of the uterus. І коли вони провели біопсію на 28-й день після отелення, то вони побачили, що середовище матки змінюється, що експресія генів, які відповідають за утворення слизу, була вища в корів, яким додатково згодовували лізин, а експресія гену, і свідчить про запалення, була менша. Тобто це виглядає так, що матка цих корів, яким згодовували додатково лізин, вона краще щищалася, тобто виділялося більше слизу для того, щоб прибрати бактерії ці із матки. And we did another work where the calves from these cows, when they were born, we separated from the dams and we gave commercial colostrum. So we wanted to see the effects of the lysine and methionine on the uterus of the cow into the calf. Також вони провели дослідження, вони брали новонароджених телят від цих корів, яким згодовували або не згодовували лізин, і випоювали їм комерційні замінники молозива для того, щоб побачити саме вплив через матку, а не за рахунок молозива. And what we found was that the calves from the cows that received lysine, they, during that weaning period, so from 1 to 6 weeks, so they were getting the milk replacer, they had a tendency for more intake of dry matter, crude protein, and energy overall. So that means that in utero, that extra amino acid, it's changing the genetics of how the calf will behave after calving. Отже, що вони побачили, що ці телята від корів, яким додатково згодовували лізин, вони мали тенденцію до підвищення споживання замінника молока, загалом сухої речовини, це в перші 6 тижнів життя, тобто до відлучення від молока, і як результат більше енергії. Тобто цей додатковий лізин, який корови згодовували, впливав ще на тому етапі, коли теля знаходилося в утробі, на те, як теля буде себе вести, як буде споживати корм після народження. And if we believe how is the cow sending nutrients to the calf, it needs to go through the placenta. І ми віримо, що для того, щоб поживні речовини переходили до теляти, вони мають пройти через плаценту. So when the cows calve, we collect the placenta of all the cows, and then we did an analysis and we published this paper here. І також ми проводили дослідження, що ми відбирали плаценту від цих корів, які телилися, і досліджували її для того, щоб побачити вплив лізину на метаболізм у плаценті. And actually was selected, you can see on Facebook, as one of the papers that the editor picks to showcase to people. Could you please repeat? Yeah, so this is on the American Dairy Science Association Facebook page. They can find that graphical abstract and they can have access to the paper. So, отже, це дослідження ви можете знайти на сторінці в Фейсбуці American Dairy Science Association, і там є ця картинка, і ви можете перейти по посиланню і подивитись цю статтю. Ну, і загалом журнал of Dairy Science, зараз там Open Access на всі статті від самого початку до самого кінця, що дуже круто, і ми дуже вдячні American Dairy Science Association, що ви можете будь-яку статтю завантажити навіть в PDF, почитати, Google Translator чи інші перекладачі вам в допомогу, хто
англійською не читає. Тобто дуже багато наукових публікацій зараз в вільному доступі. And then here are the main results. So we had the placenta, we weighted them, and you collect regions, 3 regions, the cotyledon regions, and then we did gene expression and protein analysis on it. Отже, ми відбирали плаценту, важили її, відбирали зразки з 3 різних ділянок плаценти і визначали експресію генів та профіль протеїнів. So I will summarize here, comparing the lysine with the control. And what we saw were genes associated with cell proliferation, and fetal growth were increased in the cows that received lysine. І що вони побачили? Що підвищена кількість генів була, підвищена експресія генів була, які відповідають за проліферацію клітин у тих корів, які споживали лізин. Also, genes related to increased metabolism or like glucose, for example, energy to the placenta. Також підвищена експресія генів, які відповідають за енергетичний обмін, в тому числі обмін глюкози. Genes associated with inflammation or oxidative stress were reduced. Гени, які відповідають за запалення чи за оксидацію, були знижені. And interesting enough, we were feeding lysine, but the receptors for methionine were increased. Але і цікава річ, що ми збільшували кількість лізину, але кількість рецепторів метіоніну підвищувалась. So it seems to that if we feed amino acids to the right amount, then it increases the utilization of other amino acids. What's very interesting. Тобто це може говорити про те, що якщо ми згодовуємо амінокислоти в правильній кількості, це підвищує засвоюваність і перетравність інших амінокислот чи використання цих амінокислот. And this is in several tissues. We talk about the uterine tissue. We are talking about now the placenta tissue. Very different than what we know about the mammary gland. Where we believed lysine was only directed to the mammary gland. Отже, і це ми визначили в різних тканинах, тобто це і в плаценті, і в тканині матки, тобто це показало нам те, про що ми не знали, тому що ми вірили, що лізин йде прямо до молочної залози. And here's the protein side, and just showing the same idea that proteins associated with insulin or proliferation, those proteins are also higher expressed in the cows that are receiving lysine. Також протеїни, які could you please repeat? Yeah, so protein associated with cell proliferation and also with insulin sensitivity, so bringing more glucose, they were highly expressed on that placenta. Тобто гени, які відповідають за проліферацію клітин та за обмін інсуліну, тобто за утилізацію глюкози, також експресія їх була вища. And so changing, so that's what I had to talk about, the methionine and lysine and the quality of the protein, how important they are. And now I want to bring to you a last experiment that we did here, that it's about connecting intake or performance, right? Intake in milk, the uterus of the cow and the ovary of the cow, and try to have a conversation among all these items to just have a more holistic approach to the cow performance, uterus, and ovaries. І я з вами вже докладно ми поговорили з вами про
амінокислоти та їх вплив на організм корови. І останнім дослідженням я хочу так ніби узагальнити зв'язок між між маткою корови, між яєчниками і її продуктивністю. So we connected 5 studies and we classified cows at having low or high PMN at 15 days and low and high PMNs at 30 days in milk. Отже, ми тут об'єднали різні дослідження, і ми розділили корів за таким типом. Низький чи високий рівень поліморфноядерних нейтрофілів на 15-й день і низький чи високий показник поліморфноядерних нейтрофілів на 30-й день. So the PMNs or the cytology, they were at 15 days, they are associated with cows that have high PMN, they eat less, and they eat less as well as a percentage of body weight, and they also produce less milk. Отже, це, можна сказати, це кількість цих поліморфноядерних нейтрофілів, це цитологія. І ті корови, які цей показник був високий на 15-й день, вони мали нижче споживання сухої речовини, нижче споживання сухої речовини на одиницю маси тіла, а також мали менший надій. And at 30 days, we didn't find that association with intake, and we didn't find that association with milk. Але на 30-й день ми вже не знайшли зв'язку між цим показником і споживанням сухої речовини та з надоєм. So the cytology at day 15 seems to be a predictor for how the cow is going to perform, not so much at 30. So for example, the cows that were high, they consumed almost 2 kilos less than the cows that were classified as low. Отже, цей показник може бути так званим передвісником того, як корова буде йти протягом лактації, тому що було в досліді в цьому підтверджено, що корови, які класифікувалися з високим рівнем цих нейтрофілів поліморфноядерних, вони майже на 2 кг в середньому споживали менше сухої речовини, ніж корови, які були класифіковані як ті, що мали низький цей показник. So another thing that maybe that's related is that these cows, for example, that were low PMNs at 15 and 30, they were able to keep their body weight more than the other cows. So that intake reflects on the body composition of the cow. І це також нам вплинуло, або споживання сухої речовини було пов'язано з тим, що воно забезпечило краще збереження вгодованості. Тобто ті, які мали цей низький показник і на 15-й, і на 30-й день, вони менше втрачали вгодованість після отелення. So that's the cytology that we are doing in the body of the uterus. But we also wanted to see what's happening with a easier method for the farmer, like the metric check, to see what's the association. So, yeah, maybe. Отже, це ми робили цитологію, тобто безпосередньо відбирали клітини матки, але ми хотіли також ще перевірити більш простішим способом, тому що, грубо кажучи, зробити цитологічне дослідження тканин матки фермер не зможе, але він може провести дослідження метричек. So we discuss in the paper that, for example, if I draw here, that we have the body of the uterus where I have my PMN, then I have the cervix, and then I have the vagina of the cow. So the metric check is capturing this part, and we assume it's coming from the uterus, but maybe it's not. So we have a lot of that conversation there as well. But we saw that the metric check, as it got higher the score, then cows produce less milk. Отже,
За допомогою метричек, от те, що Філ малював, що в нас є матка, і звідки вони відбирали клітини для цитології. Далі в нас є шийка матки, далі в нас є піхва. Безпосередньо з піхви вже відбирали виділення для аналізу по цій системі метричек. І те, що вони, в них була дискусія, чи те, що ми відбираємо з піхви, прийшло туди з матки, чи ні. Але суть в тому, що ті корови, які мали високий бал по цій оцінці метричек, а ви пам'ятаєте, що 3 і вище – це погано, тобто це метрит, вони мали менший надій молока. So what we saw was that these cows that had a high metricheck, that was also associated with that cytology inside the uterus on day 15. І, тобто, ті корови, які мали високий бал метричек, тобто більше дорівнює 3 на 4-й та 7-й день, як правило, в них була вища кількість цих поліморфноядерних нейтрофілів на 15-й день, тобто вони мали ендометрит. But the vaginal discharge, there was no association with the PMNs at day 30. Але вони не встановили зв'язку між вагінальними виділеннями та цитологічним ендометритом на 30-й день лактації. So it seems that the vaginal discharge tells us a good story of what's going on in the uterus on day 15, perhaps not so much at day 30. Отже, тобто можна сказати, що вагінальні виділення нам говорять про те, що відбувається в матці дуже добре на 15-й день, але не дуже добре, або вже не зовсім те, що треба, на 30-й день. And lastly here on the association with the ovaries, it seems that these cows that had low cytology or low PMNs at day 15 and 30, they had increased days to first ovulation. So increased days to first ovulation when compared to cows that had a high PMN. And one of the things that we discussed is that perhaps less inflammation allowed for a better growth of that follicle. And that's why days to first ovulation is increased on those cows that had low PMN. І також, що вони побачили, що корови з низьким показником на 15-й день, в них кількість днів до першої овуляції була більша. І вони це пояснюють тим, що коли немає в організмі запалення, то яйцеклітина, цей фолікул має можливість краще розвиватися і більше вирости, тобто він росте довше, і це спричиняє подовження кількості днів до першої овуляції. And to finish up some take-home messages here, so I believe that making sure we give the right amino acids, the good protein to cows, is going to be impact on the reproductive success of the cow. Отже, я підсумовуючи те, що ми сьогодні говорили, щоб зробити висновки, я можу сказати, що я вірю в те, що використання додаткового амінокислот для того, щоб збалансувати раціон, дозволить нам отримати позитивний ефект на відтворення. The cytology of 15 days, the PMNs at 15 days in milk were associated with lower intake, and the 30 days with lower intake as well. So that's something to be checked with that metric check on those early days, that we can have this association. Отже, також ми побачили, що цей цитологічний ендометрит на 15-й день був пов'язаний з нижчими показниками споживання сухої речовини та надоями, тобто це система метричек, яка нам дає можливість визначати побально метрити, може працювати і може дозволяє нам зробити якісь висновки чи передбачення. And maybe that's what I have here. So doing that vaginal discharge, the metric check on days 4, 7, and 15, that's associated to what's going on in the uterus.
І тобто цей аналіз за допомогою цієї системи дає нам розуміння того, що відбувається в матці на 4-й, 7-й та 15-й день. Oh, sorry. With that, then I'd like to thank you for all the hard work here, and I'm open for any discussions if we have some. Отже, я дуже дякую вам за увагу, і я готовий до спілкування, якщо є Супер. питання. Так, у нас є декілька питань. Юр, я думаю, що ти можеш відпочити, я тебе трошечки заміню. Okay, Phil, we have a few questions. I think that you will rest a little bit, and also we will allow to do this because you will. Now, so just a few questions in the chat. So first question, if I understand correctly, is the most important to maintain the balance or keep the balance between methionine and lysine. If we add only rumen-protected methionine to the ration, the ratio between methionine and lysine will be even worse. So it is not a reason to add only protected methionine to the diet. Okay. So I think the ratio is not as important as the grams. So I still... Oh, go ahead. Окей, thank you. Отже, ще раз нагадую, що співвідношення не настільки важливе, як грами окремих амінокислот. And the grams of that amino acid is going to be the most important for the cow. І оці кількість грамів, які згодовуємо корові, найбільш важливі для корови. So I would encourage to correct if needed, to correct the methionine and also the lysine for the full potential. But if I would have to pick, because lysine I can have in the US blood meal, but maybe soybean products in Ukraine that you can have some more of the lysine, but the methionine is going to be a little bit harder to have. I would still encourage to fix to that energy ratio that we talk about it, the methionine. І перш за все, згідно грамів, згідно того, що згодували. І, звичайно, якщо ви маєте... І спочатку я подивився на раціон, тобто, якщо ми не маємо таких великих проблем з інгредієнтами, які мають високий лізин, наприклад, в Америці це у нас кров'яне борошно або соя, макуха соєва, шрот соєвий, так само в Україні це можуть бути соєві, джерелом лізину, а з мethioнином трошечки важче, то перш за все я би попрацював з енергією для того, щоб відкоригувати кількість згодованих амінокислот на вміст енергії в раціоні. Окей. Якщо недостатньо відповіді по питанню, то ви пишіть ще в чат, а ми продовжимо по наступних. So go to another one. Mm-hmm. And again, just highlight the importance of having all the other amino acids as well by giving the required MP, metabolizable protein. І знову ж таки хочу підвести таку лінію щодо згодовування амінокислот. Спочатку потрібно дивитися на рівень згодовування метаболічного протеїну. Тобто переконайтеся, що ви згодовуєте достатній адекватний рівень метаболічного протеїну, перш за все. Good, thank you. Next question. Did you use anionic salt to prevent hypocalcemia in your trials experiments? Yes. We usually use anionic salts to the diet, and we go to that minus 150 decad, and we check urine pHs weekly to get to that 6 pH. Так, зазвичай ми використовуємо аніонні солі для запобігання гіпокальцемії, виникнення гіпокальцемії. І в такому випадку щодо дікат, то ми тримаємо це в межах мінус 50.
І щотижнево перевіряємо сечу на рівень pH, і в такому випадку ми стараємося дотримуватися рівня pH близько 6. Okay, great. And next question. Did you use protected amino acid through the all dry period or only in the prepartum period? So this is all the work from usually minus 28 days. So only the close-up or prepartum period, not the whole dry period. Всі роботи, які ви сьогодні бачили, всі дослідження, в усіх дослідженнях використовувалися захищені амінокислоти лише у пізньому сухостої, тобто в межах 20 днів до телення, не до всього сухостійного періоду. Good. And next question. If we have a, for example, overdose of protected methionine due to incorrect mixing system, so we overdose of methionine, have it hypotoxic effect, and if it have effect on the dry matter intake. What do you think about it? Well, I think that's the, so methionine as a amino acid, that would be deanimated and the cow would just, excrete, or that it would go in the urine, the extra. But when we are talking about rumen protected sources, depending on how the protection works, that may happen at toxicity if in a huge, big amount. Some products, they have a polymer, so it's kind of petroleum-based protection that if you give too much may be toxic. Some others are on the fat protection, and that's not such a big deal, but it can happen, but it needs to be in a really high amount. And I'm talking about 20 times the amount that we recommend, but can happen. But too much amino acid or protein usually is just costly for the cow, but that's not gonna energetically can be costly, but it's excreted. It's not something that we think is gonna kill the cow, I think. Окей. Коли ми перегодовуємо метіоніном, в даному випадку це ж кислота, тобто вони мають аміночастини, і зазвичай корова його деамінує. Тобто, іншими словами, вона його буде секретувати, переробляти, секретувати. Звичайно, що залежить від того, якщо ми говоримо про захищений метіонін, то це все залежить від методу захищення. Якщо це поліморфоз, тобто це якісь полімерні речі, то ці, звичайно, полімерні речі, вони матимуть невеликий ефект. Якщо ми говоримо про захищення жиром, то це буде перегодовування, умовно, із жировою оболонкою. Але тут питання буде, насправді, дисбалансу між протеїном і енергією, але таких речей сильних, які би сильно впливали на здоров'я тварини, і то не може бути під час перегодовування. Тобто це не те, що може вбити корову, наприклад. І якщо ми говоримо про перегодовування, то Філ зазначив, що це має бути сильно велика доза, як у 20 разів, порівняно з тим, що рекомендується. В іншому випадку такого ефекту сильного не буде. Можна, Оль, добавлю, Філ згадував, ти згадала за метод захищення, що полімерні якісь певні матеріали, щось типу вуглеводнів, типу як бензин чи щось такого. Тільки це може бути токсичним, тобто безпосередньо речовина, якою захищають. Якщо вона токсична, то може бути інтоксикація. Але як Оля, точніше, як Філ зазначила, Оля тільки що переклала, що це треба в 20 разів більше згодувати. А це, я думаю, мало ймовірно. So, and the next question coming. Which percentage of the farms in the USA are using protected amino acid in duration? That's a good question. And I don't think we have a hard number. And when I talk to people from different companies, they tell me around 30% that they believe. So there is still a big number of farms that are probably not feeding yet. But remember, in the US, we have blood meal.
So that lysine Mhm. component sometimes can be fulfilled just by that blood meal. The methionine a little bit harder. Окей. Дуже класне питання щодо, я, вибачте, не переклала, тобто питання було, який відсоток ферм в Сполучених Штатах використовують захищені амінокислоти. Філ зазначив, що це дуже цікаве питання, тому що коли ми говоримо з комерційними компаніями, які саме спеціалізуються на захищених метіонінах, то вони кажуть, що це приблизно 30% ферм, десь приблизно так. Але пам'ятайте, що у нас є велика, тобто Філ говорить, що в Америці є дозволеність використання тваринних продуктів, тобто кров'яне борошно, яке дуже багате на вміст лізину. Відповідно, в такому випадку лізин не так уже і потребується. В іншому випадку є питання з метіоніном, тобто інгредієнти з високою концентрацією захищеного метіоніну або метіоніну, який потрапить до корови нерозчавленому в рубці, тут уже складніше. Good. And yeah, that's all. Maybe the question from my side, if it allowed to be. Okay, if they have a, for example, on the market, USA, Europe, Ukraine, we have a different types of ingredients for protein maintains, for protein calculation measuration. So first of all, it's like original ingredients, plant ingredients like soya, sunflower, canola, and next level it's like animal feed like you use in the USA, and third level it could be protected plant ingredients that have a higher level of RUP level and amino acid. What is the list of ingredients that you will add to the ration? So when you calculate the ration, you have such a list of ingredients. What is the first will be in your ration? So I think the first one that I would have would be this undegradable protein in this high protected form. That'll be the first, and then I will do the amino acids, because that one would give me probably all the amino acids that I need. We didn't talk about branching amino acids, a lot of other amino acids that may be very important. And why in this protected form? Because just allows me to put other things in the diet that make the diet usually cheaper. So I can increase forage for the cow to eat, and then I can have this component to add all that protein that it's needed. And in the end, the cow will see amino acids, but she needs not only the methionine and lysine. Today, available, we have those 2 amino acids protected. So, and widely used. So I think that if you can have this protein source protected, then I have all the amino acids. And then you can just see if you can complement what it's needed. Great. Okay, thank you for the answer. Отже, моє питання було таким, що, наприклад, на ринку Європи, Америки і України насправді є дуже багато різних типів і категорій інгредієнтів для раціонів, для забезпечення протеїну в цьому раціоні. І до цих списків інгредієнтів є звичайні корми, такі як шроти, макухи, соняшникові, соєві, ріпакові. Потім є інгредієнти тваринного походження, вони в деяких країнах дозволяються до використання, деяких не дозволяються. Третім є захищений протеїн рослинного походження, який має високий рівень байпасного протеїну. І четвертий є амінокислоти. Я запитала Філа щодо того, що із цього списку буде в твоєму раціоні, коли ти сядеш за його розрахунок. І він сказав, що перш за все я буду працювати з захищеним протеїном рослинного походження, тому що в більшості випадків треба говорити не лише про лізин і метіонін, тому що так, лізин і метіонін – це лише ті амінокислоти в захищених формах, які ми зараз маємо на ринках, на усіх ринках. Але пам'ятайте, що корова потребує і інші амінокислоти, які саме входять до рослинних інгредієнтів, тобто вони дуже багаті. Якщо ми говоримо про рослини захищені
захищений байпас-протеїн, то цей інгредієнт приносить найбільш великий спектр амінокислот захищеної форми для тварини. І потім за допомогою цього я вже б добалансовував би амінокислотами, якщо таке потребується, залежно від того, від тих амінокислот, які я маю в себе в раціоні. Також такий інгредієнт буде давати мені більше місця в раціоні, тому що я попрацював з коровою з метаболічним протеїном, тепер в мене є ще, і зазвичай цього байпас-протеїну потрібно менше в раціоні, відповідно, в мене є місце для силосу. Тобто я можу зробити дешевший раціон. Good, thank you for answer. Okay, no question in the chat? No question. Good. Thank you very much, Phil. Thank you so much, Phil, for joining us to support this initiative, Webinars for Ukraine. Today we had around 60 people on the webinar in the Zoom that I checked, but also we have a live stream in the Facebook, and I believe that we will have more. And also we will share this video, recorded video, on the YouTube channel that we have, so to allow the people around Ukraine see this webinar with you. Thank you so much. Thank you, and hopefully when I get better and things get better, then I can visit Ukraine and then be there in person. Of We course. will be really glad to see you. Yeah. We invite you now, and we'll invite you after work to visit Ukraine, to visit the farm and farmers. Thank you so much. Okay, thank you. And Bye-bye. keep in touch with you. Maybe we'll be in the another